я нічого не очікую, оскільки вважаю цей відеодопит по суті профанацією, хоча це і є процесуальна дія, законна, і, звичайно, її потрібно пройти. З огляду на те, що ініціаторами цього відеодопиту виступали адвокати Януковича, адвокати Беркута, безпосередньо можна стверджувати, що наказ на його участь в цьому відеодопиті дав Путін. Безумовно, все, що сьогодні буде звучати з вуст Януковича, це зрежисований спектакль. Інструкції, я думаю, він сьогодні протягом всієї ночі вивчав. Все це написано на Луганці, і тому я думаю, що цей відеодопит, зокрема російська пропаганда, буде використовувати для чергових інформаційних провокацій проти України. Ну і, звичайно, внутрішні деструктивні сили, антидержавні, будуть також намагатися використовувати ці так звані откровення або ці, скажімо так, свідчення в кавичках для того, щоб намагатися дестабілізувати ситуацію. Тому особисто я переконаний в тому, що єдиною можливістю встановити істину є допит Януковича на території України в українському суді. Це інша маячня. Тому абсолютно підтримую генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка з огляду на те, що саме такий формат може забезпечити, тобто очний допит може забезпечити встановлення істини. І безумовно, найближчим часом, також тут підтримую генпрокурора, ми повинні прийти до заочного засудження Януковича. Це дасть можливість державі Україна як мінімум поставити першу крапку в загальному контексті того, що відбувається. Ну а сьогодні, ви знаєте, я ще раз кажу, що це буде все використано виключно для російської пропаганди. Більш того, ми ж прекрасно розуміємо, що якщо Путін наказав йому після відеодопиту з Києвом негайно бігти на прес-конференцію в Ростові, стає зрозуміло, що це такий от чіткий план, сценарій, де, мабуть, ми почуємо піснопєння цього ублюдка про київську хунту, про те, що я не я, хата не моя, не крав, не брав, не наказував, про те, що майданівці там, мабуть, самі один одного розстріляли. Тому буде спроба дискредитації і Революції Гідності, і я думаю, що буде спроба дискредитації і лідерів Майдану, які сьогодні є, скажімо так, представляють чинну київську владу. Тому для мене це, ну, нічого, по суті. Ще раз наголошую, Янукович має бути засуджений в Україні і давати свідчення тут. Але, на жаль, це процесуальна дія, вона законна, її повинні виконати. І українська сторона, як ви бачите, забезпечує цілковито можливість організації цього процесу.